Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, як завжди, вітаю щиро і сердечно. І відразу хочу сказати, що сьогодні програма «Свою Україну любіть» показує вам нашого знаменитого земляка, який направду любить свою Україну. Гостем програми він декілька разів уже у нас був. Хто є постійним глядачем, то ви пам'ятаєте. Але сьогодні ми народного художника України, подолянина Анатолія Мельника, покажемо вам, ну, не зовсім прихованою камерою, але зараз ми знаходимося в його творчій майстерні. І дуже мені приємно, що саме нам з вами, своїм рідним душам, своїм подільським землякам, Анатолій Іванович погодився показати свої нові роботи. Це така буде своєрідна прем'єра творчості Анатолія Мельника, найновішого в його творчості. Забігаючи наперед, скажу вам, поклавши руку на серце, що ніколи від своєї найріднішої теми краси України Подолля Анатолій Іванович не відмовлявся. Колись, декілька років тому, він мені сказав, перефразовуючи Тараса Шевченка, неначе цвяшок в серце вбитий, оте Поділля я ношу. Отож, що нового він витворив від усієї своєї подільської душі, він нам сьогодні і розкаже, а ми з вами і побачимо. Отже, Анатолій Мельник. Вітаю, шановні мої земляки. Дуже відповідально сьогодні говорити і думати, і представляти свою творчість для Хмельниччини, для Поділля. Дійсно, паралельно з своїми іншими темами, я завжди не забуваю свій рідний край. Я люблю тему Кам'янця-Подільського, я люблю тему, де розкриваються пейзажі Поділля нашого ріднього. Ось. І разом з тим, кожного разу думаю, що би я нове створив для майбутнього свого проєкту, для виставки, яку я би в першу чергу показав би у своєму рідному музеї, до якого я маю безпосереднє відношення, Хмельницький обласний художній музей. Ось, і я не люблю тих ювілейних дат, але кожного разу, напевно, все-таки треба собі ставити за мету якесь число, якийсь рік, а найкраще це все-таки якась кругла дата, де ти звітуєш про своє життя, про свою творчість, тобто тим, чим людина безпосередньо займається. І сьогодні я би не сказав, що це є мої там останні роботи або якісь нові роботи. Це є продовження теми. Тема сьогодні надзвичайно болюча, гостра, тому що в державі йде війна, і мене це надзвичайно хвилює. І кожного разу я думаю, яким би чином не ілюструвати самі події військові, а в цілому зрозуміти або дати можливість теж показати своє уявлення в цілому, що таке мир і від чого появляються війни. Головною темою моєї творчості все-таки є те життя актуальне або актуальність цього життя, яке, видно, повинно торкатися не тільки однієї особи, не тільки однієї родини, не тільки одного міста, а я думаю, що і трошки глибше, далі, що це є проблема нашої держави, проблема нашої нації. І разом з тим ми все-таки в контексті світового свого вже соціального, суспільного життя. І темою, звісно, мистецькою темою завжди хочеться розкрити ту реальність сьогодення. Анатолій Іванович, скажіть, будь ласка, чи у кожного глядача виникає таке сприйняття і розуміння тих образів,
які ви вкладаєте в своє полотно. Ось у вашій майстерні є ще незавершена одна гарна, мені вона вже сподобалася, ця картина. Виходячи із вашого пояснення, дозвольте, я так скажу, що ви вкладаєте в нові свої роботи, і нехай би наші глядачі побачили, і також готувалися до того, що чекає її на вашій черговій виставці. Називається ця робота «Шоста хвиля мобілізації». І як хто сприймає це все, це вже, напевно, його підготовка або його рівень сприйняття, наскільки він це відчуває. Завдання художника все-таки висловити свою тему або свою філософію, або своє відношення на полотні. Бо якщо художник буде розказувати, що він намалював, що він хоче намалювати, напевно, тоді що ж будуть робити письменники? Анатолій Іванович, тут є ще одна картина, така дуже цікавої композиції, а ще про неї, будь ласка. Це є одна лише з чотирьох картин. Вона буде в експозиції виглядати як куб. Це у нас чотири пори дня, такий буде ранок, оце є день. Вечір і ніч. І отак ми ходимо по колу, просипаємося в ранішньому, певному своєму ще напівсонному, туманному стані, переходимо у день, з дня на вечір, коли бачимо червоний захід сонця, а потім бачимо темну ніч. І ось ця хода. Це є, напевно, найбільша філософія людського життя. І чому ми дійсно говоримо про незалежність лише тільки отих останніх 25 років? Видно, перед тим це все була наша хода. Отже, тут ви, як уже будуть готові всі картини, так? То це своєрідний образ історії України. Не можна лише тільки образно. Ми говоримо ще про якісь дати. І ми говоримо про той період великий і намагаємося, декларуємо, що ось завтра буде те, а післязавтра ще щось буде. І коли ми говоримо, що такий великий час ми постійно ходимо по колу, в мене появилася така тема. Як хода? Це вже однозначно. Ви дуже любите свою Україну. Ви дуже любите своє рідне Поділля, красу України. Чи є щось нового із створених вами робіт, щоб стосувалося саме до вашої малої батьківщини? Маючи такі історичні місця, як має Хмельниччина, я навіть собі не уявляю. Ми їздимо десь по Єгиптах, на Сінайський півострів, на цю гору Мойсея. І нам щось кусочок показують якоїсь маленької території, кажуть, що щось на цій території відбувалося. Ми маємо місто Кам'янець-Подільське, ми маємо Джебіш, ми маємо Ізяслав. Ми абсолютно настільки багаті, і моя мрія, не знаю, якщо вона вдасться, бо, як кажуть, нічого нема смішнішого для Бога, чим поділитися з ним своїми планами. Але я хотів би, щоб у Хмельницькому з'явилося багато цікавих місць. Не просто місць, галерей, де виховання духовне було б на першому місці. Я розумію, що економічні важелі надзвичайно важливо впливають на свідомість, а потім, відповідно, на позасвідомість. Але ми не маємо права втрачати час. І принаймні те, що нам залишили попередні покоління, ми повинні свято берегти і ще більш вміти це все представляти.
Я розумію, що сьогодні, можливо, не є така велика мода говорити про якісь пейзажі і тому подібне. Дійсно, треба жити у дусі свого часу і цікавитися, що відбувається у світі, і не тільки в мистецькому плані, а в літературному, в кіномистецтві і так далі. Но разом з тим, я би хотів поїхати в будь-яку країну і побачити культуру і мистецтво тої країни. Чи це Японія? Я хотів би в Японії побачити японське мистецтво. Я хотів би побачити в Нідерландах голландське мистецтво. І в Україні я хотів би бачити українське мистецтво. І немає такого, що хтось каже, що ми повинні космополітично звести все до якогось єдиного знаменника. Не існує. Існує одне поняття в тому, де ти народився, який в тобі закладений генетичний код і яким ти цим кодом користуєшся і, власно, залишаєш його, передаєш на наступне покоління. Тому Кам'янець-Подільський для мене – це є, напевно, найближче місце, тому що я там майже там народився. Шановні телеглядачі, а от зараз від вашого імені, я це собі можу дозволити, я поставлю Анатолію Івановичу Мельнику ось таке запитання. От ви, шановний Анатолій Іванович, дуже правильно і дуже мудро розповідаєте і про Кам'янець-Подільський, і загалом про Поділля, і якось так ви, трошки ніби як обходите місто Хмельницький, хоча там ваше головне дітище. Обласний і до цього часу єдиний в Україні художній музей сучасного мистецтва. Так про це вже всі знають. Так про це всі знають, а це я нагадую, може хто не знає. А от скажіть мені, будь ласка, чому у вас до цього часу не виникла думка, крім музею, зробити картинну галерею у місті Хмельницькому? Нехай невелику, нехай спочатку скромних розмірів, але щоб саме ця картинна галерея була, от як англійці кажуть, the place of interest. Оце, щоб одно із найосновніших, що можна подивитися у місті Хмельницькому, саме от краси тої, яка наштовхує на роздуми і робить нас кращими. Я вже почав думати дійсно про те, щоб у місті Хмельницькому появилася галерея. Не просто галерея, яка продає антикварні якісь речі. Це теж потрібно. Я досить позитивно ставлюся, коли хтось щось робить, свою силу, свою можливість, своє розуміння. Але є, напевно, люди, які хотіли б бачити якийсь певний такий духовний осередок, можливо, а потім який стає культурним центром. Якщо б закінчилась війна і економічний стан почав розвиватися, я думаю, що це було б досить швидко. Бог вам на поміч у добрих справах, а не добрих ви не робите. Отже, і мрія ваша здійсниться, бо це, може, ви б без цього би обійшлися. Але така галерея, от як ви правильно сказали, духовно-мистецький центр навіть, от як осередок, вона дуже потрібна у місті Хмельницькому. Це є абсолютно егоїстичне моє теж бажання, тому що я маю роботи, і я би не хотів, щоб ці роботи десь були в закутках, в коморах, або навіть… Чи навіть у вашій творчій майстерні? Можливо, і так. І навіть багато колекціонерів у мене придбали роботи, і друзі, і так далі. Тобто це є одна моя місія, де я повинен існувати як художник і мати можливість творчо працювати, їздити по світі. Так. Але разом з тим, ті роботи, які я вважаю, все-таки в цілому представляють мою головну творчість, я думаю, що вони повинні бути в музеях і бути в галереї. Шановні мої подоляни, я бажаю вам миру, добра, щастя, злагоди і успіхів, особливо в творчості. Є цікаво багато на Поділлі творчих людей. Я би хотів, щоб вони теж мали можливість свої творчі доробки представляти, показувати. А для того нам в першу чергу потрібний мир. Анатолій Іванович Мельник, подолянин, якого знає світ, ще раз підтвердив, що мистецтво цей світ і врятує.
від вашого імені щиро і сердечно дякую Анатолію Івановичу. Чекаємо його у місті Хмельницькому, і нехай Господь йому допомагає, бо чоловік достойний і свою Україну на правду дуже любить. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.